Вітаю на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. 12 червня Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні схвалив проєкт постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів. Згідно з документом, у Миколаївській області замість 19 існуючих буде створено 4 райони. Чому обрано саме таку модель адміністративного поділу? Чи будуть враховані інтереси та потреби жителів району? Далі будемо говорити на цю тему. Гість студії Лідія Віштал, регіональна консультантка з юридичних питань Асоціації міст України. Вітаю вас, пані Лідія, в нашій студії. Перше питання таке. Яким чином регіональне відділення Миколаївське Асоціації міст України було долучено до аналізу проєкту утворення громад районів? Действительно, Ассоциация мест Украины и, в частности, Николаевское региональное отделение занимались вопросом изучения и анализа документов, которые подготавливались на подачу Кабинета министров. И также нами организовывалось в середине 2019 года обговорение вариантов, которые бы мы хотели видеть вместе с органами местного самоуправления, каким чином должен быть поделен район. Проводилось такое обговорение. Потом наш представитель ездил в Минрегион, когда обсуждалось, это уже было февраль 2020 года, то есть мы видели уже предокончательный вариант расподела районов по Николаевской области. Были возражения, были замечания, они учитывались, они частина как бы не принималась до уваги, але основна частина была врахована. Пані Лідія, а коли був старт взагалі адміністративно-територіальної реформи в Україні? Вообще адміністративно-територіальна реформа – это начало фактически децентрализации. Это с 1 квітня 2014 року началась децентрализация. Децентрализация подразумевала под собой не только передачу полномочий, не только наближение послуг для населення, но и переформатирование Украины. То есть первичной единичкой административно-территориальной единицей считалось и считается, и будет считаться, это объединенная территориальная громада. Второй уровень, он называется субрегиональный. По новым документам мы это называем район, а по новым проектным документам он называется субрегион. Дальше идет уровень области, он называется сейчас по документам регион, ну и в целом Украина. Адміністративно-територіальна реформа є однією з найбільш важливих і успішних реформ і має бути завершена до місцевих виборів, призначених на жовтень цього року. Про це 12 червня на позачерговому засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, а Олексій Чернишов, міністр розвитку громад та територій України, озвучив запропонований розподіл на громади і райони. Я зараз пропоную подивитися фрагменти позачергового засідання, а далі ми повернемося до обговорення у студії. Це реформа так званого базового рівня, коли територію мають покрити спроможні громади. Громади повинні стати сучасними, відповідати потребам людей, мається на увазі комфорт, сервіс, послуги, тобто те все, що людина хоче отримати від держави і від органів місцевого самоврядування. В багатьох громадах це вже реальність, наразі створено більше 1000 об'єднаних територіальних громад. Загалом заплановано створення і затверджено створення 1470 громад. Після виборчого процесу восени громади будуть утворені, повноцінно будуть працювати в повному комплекті. Будемо говорити про затвердження нового проєкту районування областей для того, щоб влада функціонувала більш ефективно, не дублювала, що головне, ніяких функцій. Зараз існує на мапі 490 районів, їх пропонується укрупнити і створити втричі менше. Фактично, існуючий районний поділ був утворений ще при СРСР і в першій половині минулого століття. Це абсолютно не відповідає сучасним стандартам по дуже багатьом критеріям, сучасним стандартам адміністративно-територіального поділу на субрегіональному рівні. Проектами актів, які розроблено на основі затверджених Кабінетом міністрів України перспективних планів формування територій громад областей,
пропонується визначити адміністративні центри та затвердити території 1470 територіальних громад. На підставі затверджених рішень, згідно з вимогами Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо визначення територій та адмінцентрів територіальних громад, для Центральної виборчої комісії буде підстава призначити перші місцеві вибори депутатів, сільських, селищних, міських рад і сільських, селищних, міських голів відповідних територіальних громад. Пункт 5.5. У Миколаївській області передбачається формування 52 територіальних громад. Пропонується утворити в Україні 129 районів, з них 10 в Автономній Республіці Крим, 7 на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей та ліквідувати існуючі 490 районів. Схвалення постанов Верховної Ради України забезпечить відповідність системи адміністративно-територіального устрою районного рівня України сучасним вимогам та європейським стандартам, що в свою чергу сприятиме визначенню обґрунтованої територіальної основи для діяльності органів виконавчої влади та відповідних органів місцевого самоврядування. У Миколаївській області 4 райони. Це були фрагменти позачергового засідання уряду від 12 червня. Ну, а зараз ми можемо подивитися на мапі, як же виглядає розподіл на райони нинішні. В області існує, налічується 19 адміністративно-територіальних районів та 5 міст обласного значення. Миколаїв, Вознесенськ, Первомайськ, Южноукраїнськ, Очаків. 4 міста районного значення – Снігурівка, Нова Одеса, Баштанка, Новий Буг. Обласний центр – місто Миколаїв. Пані Лідія, як же наразі будуть називатися райони, 4 райони Миколаївської області? Ну, звісно ж, найбільший район – це буде Миколаївський. Населення 670 тисяч. Далі у нас буде Баштанський район. Населення трохи менше 140 тисяч в цьому районі буде проживати. Первомайський район – це найсеверний район нашої області. И Вознесенский район, где население будет в пределах больше 150 тысяч, 180-160 тысяч. Были какие-то четкие критерии формирования районов? Да, вот как вы обратили внимание, если то именно премьер-министр сказал о современных вымогах до субрегионального уровня. Значит, ориентируется на стандарты Европейского Союза, и там такой уровень района, он вымога такая до этого уровня населения, не менее 150 тысяч населения должно проживать в этих районах. Но поскольку, вы знаете, у нас Украина не очень однородна, у нас, допустим, Херсонская область, щельность населения меньше, гирские населенные пункты у нас тоже далеко, відстань одна одна і неудобна, то в таких випадках допускається менша чисельність населення. От у нас, якщо обратили внимание, що я сказала по Баштанці, 140, то есть у нас там чуть-чуть менше, ніж 150, да. Но тем не менее, там есть ещё одна вимога до это расстояние от центра, административного центра районов до самого удаленного населенного пункта не должно быть более 60 километров при нормальной, хорошей, качественной дороге. Но бывает и больше, когда невозможно каким-то образом вот обеспечить этот километраж. Бывает такое. Вот поэтому допускается в методике, у нас есть специальная методика по формированию районов, которая допускает вот такие вот відхилення. Вот в основном вот такие вот параметры, которые по методике должны учитываться при створении новых районов. Зараз в регіонах діє така вертикаль влади – обласні адміністрації, районні державні адміністрації. Вони підпорядковані Офісу Президента. Є вибори, виборні мери міст і виконкоми. А є ще представницька гілка влади, це ради різні. Давайте ми розділимо сразу з вами. Так, я вам просто не Є. У нас дві вертикалі влади діють на території. Виконавча? Виконавча. Це державна влада і органи місцевого самоврядування. То, що ми вибираємо. Я хотіла поставити питання, що зміниться, власне, наразі з введенням адміністративно-територіальної реформи? Значит, с учетом того, что весь конец 2019 года и начало 2020 года мы
с большим энтузиазмом и интересом обговаривали змены до Конституции Украины, вот в эти змены пропоновалось очень много интересных моделей построения как державной власти, так и органов местного самоуправления. Допустим, органы державной власти, они, начиная сверху, это кабинет министров Украины, дальше идет областной уровень, там есть областная державная администрация, а на уровне районов предлагалось не районной администрации, и на уровне области, выбачаясь, предлагалось не районной администрации, а префекты, которые бы занимались именно проведением в жизнь политики центральной, державной, и следили бы, четко контролировали действия органов местного самоуправления. Обратили внимание, да? Остановились на районе и префект. Сейчас, поскольку у нас теперь местное самоуправление, органы местного самоуправления – это, конечно же, ОТГ, это сельские, селищные, местские рады. Это первый ревень, когда мы выбираем беспосередньо наших представников и выбираем голову, мэра мы его называем. Ну, пока у нас по Конституции это голова. Громада, так. Это первый ревень. И второй ревень у нас – это район. Мы выбираем в районные рады. И третий ревень – это у нас областная рада. Мы выбираем в областную. Верховная рада уже относится к законодательному органу. Значит, таким чином предлагалось изменить вот эту тройку местного самоуправления и убрать районный ревень из органа местного самоуправления. Решили залишити все ж таки. Но почему решили? Ничего не решили. Поскольку нет змін до Конституции. И эти змены до Конституции не могут сейчас приняться из-за подготовленности этого документа. Идет большое обсуждение, идет много вариантов, но этот вариант, документ до сих пор не подготовлен, а выборы приближаются. И теперь говорят о том, наши законодатели, что возможно внесение змін до Конституции будет в першем квартале 2021 року, тобто після проведення виборів. Поэтому мы полагаем, мы видим сейчас уже реально, что у нас был органы местного самоуправления, то есть первый ревень, у нас остается районная рада и у нас остается областная рада до внесения змін до Конституции. Зрозуміло. Ми маємо коментар Віталія Лукова, Вознесенського міського голови, щодо необхідності запровадження реформи і повноважень громад і районів. Прошу, пряма мова. Ми зможемо зрозуміти, наскільки це ідеально, тільки через деякий час. Але я підтримую повністю районування, тому що дуже багато дублювалося речей при умові, що це все не зіпсується за тим, що залишать, як я чув, планують, не дай Бог, залишити райдержадміністрації, районні ради, то тоді вся реформа піде на смарку. Це однозначно. Районування потрібно тільки для державних органів, починаючи від префекта, закінчуючи там прокуратура, поліція. Оце для цього потрібно районування. Все інше має опиратися виключно на громаду. І другий рівень – це обласна рада і обласний виконавчий комітет. Реформа місцевого самоврядування, я буду вважати, що вона відбулася, якщо буде базова громада. Це там, де основні послуги для населення. І далі область, обласна рада – це там, де йдуть регіональні інтереси. Мова йде про професійну освіту, про дороги, транспорт, мости місцевого значення, розвиток економіки. Це треба сконцентруватися там, де потрібні висококласні спеціалісти з високою зарплатою і з високою якістю послуг. На цьому повинен концентруватися регіон. Все інше громада справиться, тільки при умові, що ці громади будуть спроможні. Це був коментар Вознесенського міського голови Віталія Лукова. Пані Лідія, скажіть же, а як зміниться контакт громад з владою і взагалі як будуть надаватися послуги? Люди на це очікують в першу чергу. Зміни з змінами, а їх безпосередньо цікавить сервіс і надання різних послуг. Значить, от з створенням ОТГ изменяется необходимость человека отримывать послуги від районного и от областного уровня. Тобто все послуги, которыми мы користуемся,
повинна надавати ОТГ. Не нужно ездить в тот Вознесенск или к нам в Николаев или в Первомайск для того, чтобы получить довідку, для того, чтобы зарегистрировать ребенка, для того, чтобы зарегистрировать место проживания, зарегистрировать транспортное средство, недвижимость и так далее. Не нужно. Это центр надания послуг. Это все должно надаваться в ОТГ. Для того эти ОТГ и создавались, чтобы забрать полномочия от органов власти и надавать послуги безпосередньо населенню. Угу. Вот если говорить, а, конечно, на уровне района, на уровне области все равно остаются определенные органы державной влады. Это податковая, это полицейские, это суды, это исполнительная служба. Конечно, туда в каких-то экстренных случаях придется ездить и обращаться, но вот, допустим, полиция, службы чрезвычайной ситуации, пожарная служба, они могут быть, иметь свои филиалы в ОТГ точно так же. Если большое количество населения и достаточно спроможное ОТГ, то оно может организовать у себя непосредственно на месте надание цих послуг. А утримуватися за рахунок ОТГ? Утримуватися за рахунок ОТГ. ОТГ отримує... Ну, все, что у себя содержит, любые помещения, любые... Потому что утримание – это помещение, это опалывание, это ремонты. А заработная плата – это как бы другой вариант. Вот заработная плата идет по полицейским из бюджета. Угу. Но можно, у нас закон о местном самоуправлении не запрещает и муниципального полицейского знаходити і создавати себе. Ми також поспілкувалися телефоном із Мішково-Погорілівським сільським головою Андрієм Батаніним. Він, зокрема, говорить про невизначеність меж відповідальності органів виконавчої влади і об'єднаних територіальних громад. Хоча сподівається на вдале завершення процесу децентралізації. Прошу, пряма мова. На мою думку, все ж таки треба плідна співпраця зараз на цьому етапі переходному між районами, адміністраціями, ОТГшними. Потрібно все ж таки визначити з повноваженнями на місцях, де закінчується, де починається ступінь відповідальності за ті чи інші процеси. Ну а вже тоді ми будемо з вами бачити, чи вийде у нас цієї затії щось, або це не то, що хибний шлях, але шлях, який потребує якихось коректив або вдосконалень, тому що життя на місці не стоїть і завжди воно коригується якимись процесами, які відбуваються в суспільстві. Ми крокуємо хтось раніше, хтось пізніше, але чітке визначення державне і державництво в цій ситуації, я вважаю, що повинно бути. Тому що завжди знаходяться лідери, які посильніші, хтось сильний, але не може донести свою думку, і тому вийде, що деякі при евальвації більш таких активних керівників будуть домінувати над тими, хто є поспокійніше. Дуже хотілося б, щоб чим швидше і корисніше проходили ці процеси, тим швидше ми станемо до розбудови. Тому що заграваємося вже п'ятий рік в реформи, і треба вже, мабуть, що визначатися з кінцевим якимось рішенням. Лідія, почули коментар. Все ж таки, як визначити цю відповідальність, межі відповідальності органів виконавчої влади і об'єднаної територіальної громади? Визначити компетенцію і повноваження можливо тільки законодавчим порядком. А для того, чтобы вызначить компетенцию законодательным порядком, необходимо понимать, какие органы у нас дальше на следующие 50 лет будут работать в органах управления. До тех пор, пока не будет принята Конституция, вызначить это не представляется возможным. То, что у нас сейчас есть, я уже говорила о тех уровнях власти. И действительно, по закону я полностью согласна с головой Мешково-Погореловской сельской рады. Действительно, нет вызначенности. У нас все полноважения, которые прописаны, большие, объемные полноважения, они перекликаются. Этим может заниматься область, этим может заниматься район, этим может заниматься ОТГ. А для того, чтобы не было вот этих вот наслоений,
необходимо, чтобы занимался конкретно конкретный орган. Тогда он будет за это отвечать. Он под это будет получать финансирование, и за это он будет отвечать. И мы, вот как Ассоциация мест Украины, 12 червня выступая на, вот, на заседании уряда, когда принимались вот эти проекты, наш глава зауважил на то, что мы в целом мы полностью поддерживаем это движение вперед по созданию, по реформированию, но мы считаем, что сейчас, допустим, распределил на районы без учета того, что же будет, кто же будет чем заниматься, преждевременно. Все-таки нужно это вызначить одночасно. Мы не запоречиваем, что это надо вызначать. Вызначать потребно. Но потребно, крім цього, крім просто поділа території з визначенням адміністративних центрів, визначить, перше, во-первых, попадають в район міста обласного значення. Міста обласного значення, допустим, Первомайськ, 60, більше 60 тисяч населення. Ніколаїв, більше 400 тисяч населення. Вони зараз фінансуються, і у них повноваження міста обласного значення, вони вище району. А їх зараз будуть підчиняти під район. Це будуть міста районного значення? Да, то есть не будет как бы места областного значения. Поэтому мы уважаем, что нельзя этого допускать. Пусть эти места областного значения как шли окремой строчкой в бюджете и по повноважениям, и по отриманиям финансового ресурса, так они и должны идти. Вот наряду с районами должны идти места областного значения. Это первая позиция Ассоциации мест Украины. Вторая позиция по повноважениям. Мы уважаем, что повноважения необходимо распределить. Может быть, это внесением змін до законов про местное самоврядование, про державные администрации, раз по Конституции не получается. Ну и третья позиция наша, что любое повноважение, которое будет закреплено за органом местного самоврядования, обязательно должно быть гарантировано, подкреплено финансовым ресурсом. Тобто не так, что вы це виконуєте, а финансовый ресурс как хотите, так и находите. Потому что на нас сейчас, на органах местного самоуправления ложится освіта, охорона здоровья, библиотеки, благоустройство. Ну, масса нужных, необходимых для населения услуг, под которые нет достаточного финансирования. И мы зачастую покрываем даже ту державную субвенцию, которая должна даваться нам, за счет своих ресурсов. То я зрозуміла, що цей процес ще не остаточний. Ми говорили про зміни до Конституції і прийняття закону в Верховній Раді. А коли, власне, є перспективи, коли буде розглядатися в Верховній Раді цей законопроект? Внесення змін до Конституції в частині децентралізації планують розглядати в першому кварталі 2021 року. Але все ж таки є якась межа, ми чули про це на позачерговому засіданні, це жовтень цього року, це місцеві вибори, так? Так, ну вибори планується провести по новому адміністративному поділу, оскільки теж не можна допускати, щоб ще на 5 років був якийсь невизначеність і незавершеність децентралізації. У нас на зараз вийшло в Україні так, часть 60% працює вже децентрализировано, тут-то получились финансовые ресурсы, получили компетенции, а часть работает, как работала. Пане Лідію, маємо завершувати ще одне коротке питання. Якщо люди все ж таки зараз захотіли створити громаду або вийти з однієї, об'єднатися, ну такий механізм, рух постійний. Так, уже припинено можливість створити свою конфігурацію і створити в добровольному порядку свою ОТГ. Припинено, тому що вы говорите только об одном документе, который принят 12 червня. 12 червня реально принято 24 распоряджения, которые затвердили по каждой области межи территориальных громад и административных центров. Это 24 документа окремых. Потом пошла проект постановы для Верховной Рады по утворению и ликвидацию районов. Тобто все
вже припинено будь-яке обговорення. Що стосується районів, то є ще можливість поработати. Тому що все-таки постанови приймає Верховна Рада України. Це пропозиція від Міністерства регіонального розвитку, яка вже одобрена Кабінетом міністрів. Але депутатський корпус, вона передана в комісію Верховної Ради, і депутатський корпус ще є, має можливість поработати і щось змінити. А от що стосується затвердження першого рівня, вже можливості немає його змінити. Значить, така зміна буде можлива тільки після того, як буде прийнятий закон про адміністративне територіальне устройство в Україні. Дякую. У студії «Теми дня» ми сьогодні говорили про адміністративну територіальну реформу, утворення та ліквідацію районів, а також визначення меж об'єднаних територіальних громад. Дякую вам за увагу. На все добре.